Студенти та педагоги академії поринули у світ колективних цікавих справ, демонстрації талантів, інтелектуальних змагань та спортивних досягнень. Так вони відзначають День фізкультурника. Тут до цієї професії особлива увага, адже саме їм, педагогам, через рік-два дбати про фізичне здоров'я школярів. Ми розпочали цей тиждень факультету початкової освіти та філології із лінійки у понеділок. І у нас кожен день насичений такий гарний день. Сьогодні у нас день фізкультурника. Студенти разом з викладачами будуть шукати найспритнішого, наймудрішого, найшвидшого і студента, і викладача. На факультеті початкової освіти та філології випускники також отримують кваліфікацію вчителя фізичної культури. Нові стандарти освіти нині диктують нові методи викладання у навчальних закладах фізичної культури. Саме це намагаються прищепити майбутнім педагогам. А такі заходи не лише популяризують фізкультуру, але й навчають методиці проведення цікавих уроків. Цього року хочемо показати, як можна знайти засоби, які не травматично позитивно впливають на здоров'я. Головна ціль – це пропаганда фізичного виховання, здорового способу життя. Це прекрасне свято для нас усіх. І, безумовно, сьогодні, хоча ми і команди, суперники, але ми в першу чергу друзі та колеги. Організатори впевнені, такі заходи потрібні і для студентів, і для педагогів, адже вони сприяють обміну досвідом та новими ідеями.